Вчитель з 35-річним стажем Олександр Каєнко долучився до створення освітньої програми із зарубіжної літератури для 7-9 класів. Викладач ліцею «Лідер» з Новоукраїнки став одним з 4 педагогів, які її формують. Спонтанно виник класний колектив. Мені завжди було цікаво спробувати щось таке новеньке, чого я раніше не пробував. Для мене це перша спроба програмотворення. Програма, ну ж, 5-6 класи була написана 2 роки тому. І прийшов час писати 7-9. 5-6 писав інший колектив, але ми вирішили просто підхопити. Далі вони не захотіли працювати, ми вирішили підхопити їхню роботу. Не все нам подобається в тій програмі, яка в них була, але поки що нічого зробити не можемо. За словами Олександра Каєнка, їх програма враховуватиме інтереси учнів та матиме у собі більше якісної та відомої літератури. Зміниться підхід і до обсягів тексту. Більшість творів у програмі будуть невеликі. Довгі тексти опрацьовуватимуть фрагментами. Ми вирішили зробити альтернативу. Оскільки ми знаємо, що читають діти, тому тут дуже багато змін, дуже багато творів сучасних, дуже багато авторів, які були лауреатами різноманітних премій, лідерами топів читацьких. Ми хотіли зробити так, щоб дітям було цікаво. У нас, якщо текст великий, ми працюємо з фрагментами. І перевагу надаємо невеликим текстам. Великий письменник залишається сам собою в маленькому творі, який у нього є, навіть в фрагменті твору. Тому в основному у нас такий фрагментарний підхід, ми працюємо з епізодом, ми працюємо зі сценою. Також у новоствореній програмі вчителі повністю відмовилися від російської літератури. Російська література поки що не на часі. У школі я про неї не говорю, взагалі не говорю. Це принципово. Так само принципово ми не вносили російськомовних авторів до своєї програми. Нову модульну навчальну програму вже розмістили для ознайомлення на сайті Міністерства освіти і науки України. 134 школи України, які включили в експеримент «Нова українська школа», можуть обрати програму цьогоріч. Всі інші школи зможуть обрати її у 2024 році. Література має єднати людей. Єднати, а не розводити по різним куткам. Якщо ця книга зробила кращим, розумнішим, мудрішим, чеснішим хоч одного чоловіка чи хоч одну жінку, то, мабуть, така книга варта того, щоб жити і читати її. Богдан Шевченко, CBN.